Президент Зеленський цього тижня поїхав на передову разом із послами країн Великої сімки – Франції, Великої Британії, Німеччини, Канади, Швеції, тимчасовою повіреною в справах США. Мета – показати світу, що загострення створює геть українська сторона. Зеленський у поїздці говорив: «Ми розуміємо, що перемир'я потрібно тільки нам. Сепаратисти хочуть його зірвати, але стійкість наших військових не дасть цього зробити». Утім, настрої поміж українських воїнів не такі оптимістичні. І бажання дати здачі ворогу наростає. Утім, чому ж загострення відбулось саме зараз? Чи просто раніше ми його не помічали? Чи пов'язано все це із блокуванням телеканалів Віктора Медведчука? До речі, цього тижня Верховний суд не задовольнив позови про зняття санкцій. Усі ниточки розплутував Валерій Літонінський. Кінець перемир'я чи тактична гра Путіна? Чому бойовики порушують режим припинення вогню на Донбасі? На кожний постріл має бути відповідь. 6 років Мінським угодам. Чи є вихід з глухого кута? В Кремлі можуть вирішити, що потрібна нова війна. Новий фронт всередині країни. Яких чекати провокацій після закриття проросійських телеканалів? Можуть використати тітушок. Та якою буде відповідь Києва на атаки Кремля? Влада в Росії народжена телевізором. А тому телевізор завжди мав для Кремля особливе, навіть сакральне значення. Був рушійною силою в просуванні інтересів. Отже, і реакція на закриття проросійських телеканалів в Україні може бути особливою. Першими на рішення українського Радбезу щодо блокування інформаційних телеканалів кума Путіна відреагували, звичайно, російські пропагандисти. Тобто, де-факто ви створюєте суд лінче. О своїй побіді над свободою слова він написав в Твіттері, причому на англійському. І справді, хто б ще нас навчив, як поважати свободу слова? Настільки обрадувала їх ця історія, що прямо... Соловьев весь светился, обсуждая эту тему. Ни разу я не видела, чтобы Украина ушла из фокуса российских пропагандистов. До істерики РосТВ в Україні всі давно вже звикли. Але не лише такої реакції на санкції проти каналів Медведчука слід очікувати від Кремля, відзначив в ексклюзивному коментарі «Фактам тижня» міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Це для них дуже болісний удар. І я думаю, що вони спробують завдати не менш болісного удару у відповідь. Але я можу сказати, вовків боятися, в ліс не ходити. Власне, з ударом Кремль не забарився. Буквально одразу після закриття телеканалів загострилася ситуація і на фронті. З 4 по 10 лютого російські окупаційні війська 46 разів порушили режим припинення вогню, здійснили обстріли і населених пунктів. Та найбільш красномовним став четвер. У день поїздки президента Зеленського на Донбас, причому разом з послами Великої Сімки, бойовики і взагалі вбили 2 українських військових. В принципі, розуміємо, що режим припинення вогню потрібен тільки нам. Ми розуміємо, що його хочуть сепаратисти зірвати. Ми це розуміємо. Але стійкість наших військових говорить про те, що ми їм не дамо це зробити. Всього ж з початку року на Донбасі загинуло вже 7 наших захисників. Та нинішні бойові дії особливо показові. Адже почалися вони незадовго до 6-ї річниці підписання Мінських угод. Це загострення, воно пов'язане з закриттям телеканалів Медведчука, кума Путіна, як ми знаємо. Да? Тобто росіяни таким чином просто мстять Україні. Як би там не було, але і в Мінському процесі поки жодних зрушень. Тож як ексклюзивно нам розповів голова української делегації в тристоронній контактній групі з врегулювання ситуації на Донбасі Леонід Кравчук, прийшов час Києву зайняти більш жорстку позицію. Стріляють на Донбасі? Стріляють. Вбивають? Ми не можемо робити вигляд і сказати, от ми дотримуємося тиші, а вони стріляють, а ми от такі добрі, що ми дотримуємося тиші. На кожний постріл має бути відповідь. Та чи допоможе це Україні вийти з глухого кута в перемовинах по Донбасу? Хоча, з іншого боку, події на окупованих територіях викликають ще більшу тривогу. За участю гастролерів з Москви там знову активізувалися пропагандистські шабаші. Росія, матушка,
Забери Донбас домой. Своєю ж метою на цьому збіговиську бойовики оголосили небагато немало захоплення всієї території Донецької і Луганської областей. І навіть згадали про вже забутий проект «Новоросія». Провідні російські пропагандисти не їздять на форуми в Донецьк просто так. Це не політика анексії, це політика руйнування чинних механізмів регулювання конфлікту. На думку фахівців, такими акціями Росія просто намагається підтримувати градус напруги на окупованих територіях. Мовляв, ми про вас не забули. Зараз, вже скоро Росія вас забере, Росія вас пам'ятає. Росіяни намагаються, знаєте, як морквою перед обличчям періодично водити оціми форумами, цими різними закликами, лозунгами, що Росія і Донбас разом. Насправді ж, подібні заходи швидше слід трактувати в класичному російському стилі. Грошей немає, але ви тримайтесь. Адже крім гасел для окупованого Донбасу, у Кремля більше нічого немає. Ситуація економічно дуже складна, тобто зарплати не виплачуються вчасно. Вони виплачуються затримками, наприклад, на металургійних підприємствах зараз ще виплачують зарплатню за жовтень. Однак і ймовірність використання Донбасу для нового масштабного наступу на Україну, наприклад, навесні. Фахівці теж не виключають. Ситуація всередині Росії до цього підштовхує. В Кремлі можуть вирішити, що потрібна нова війна, тому що є загострення внутрішньополітичної ситуації, Навальний, протести. Як відвернути увагу людей? Війна, це завжди в Росії практикувалося. І це може знову бути проспрактиковане на українському напрямку. Мета – це точно не тільки Донбас. Я думаю, що там точно розглядаються також варіанти стосовно точкових, а може і глобальних операцій на півдні України. Це може бути вода, це може бути щось інше. До того ж, і вибори до Держдуми на носі. Треба ж якось мобілізувати електорат, особливо на тлі антиурядових протестів. Але нова війна для Росії – це й нові санкції. Росія Путіна вже звикла в того, що вона живе в режимі ізоляції. Більше того, Путіна взагалі може з'явитися ідея, що режим ізоляції вигідний йому для отримання влади. Тому що подальша санкція – це можливість проводити контрсанкції. Скажімо, закривати інтернет, створювати суверенний інтернет, про що говорив нещодавно Дмитро Медведєв. Недарма ж голова російського МЗС Лавров вже навіть заговорив про розрив дипломатичних відносин з Європейським Союзом. Чи може це лише підвищення ставок Кремля у торгах з новою американською адміністрацією? Я думаю, що все, що буде відбуватися зараз, це Путін буде намагатися торгуватися з Байденом через нашу голову по різних каналах. І, звичайно, для нього ставка – це не Донбас. Донбас – це розмінна монета, а ставка – це ми, це вся Україна. Щоправда, міністр закордонних справ Кулеба в такий сценарій не вірить. Є всі підстави вважати, що нова адміністрація президента Байдена вважатиме зусилля зі стримування російської агресії і врегулювання конфлікту одним з своїх важливих пріоритетів. А от чого фахівці не виключають, так це російських провокацій усередині країни за безпосередньою участі ОПЗЖ. Вставай, страна огромна! Представники опозиційної платформи вже намагалися розхитувати ситуацію завдяки тарифним протестам. Чому ви приїхали піаритися? В чому проблема? У нас ізначально без політики. Тут поле для гри у них чимале. Можуть використати тітушок, це традиційна ситуація. Відновлять або тарифні протести, тому що ще місяць ця тема буде актуальна. І, можливо, спробують у всякому разі зробити якусь протестну хвилю по російськомовних регіонах. Є також вірогідність, що Кремль зробить ставку і на нові політичні проекти. Росія буде дуже сильно працювати через соціальні мережі. Мета дуже проста. Тобто центральна влада дуже слабка, колапсує, регіоналка тримається, починається процес регіоналізації, потім вішається ярлик федералізації. Але й реакція на дії агентів Росії всередині України має бути відповідною, переконаний Леонід Кравчук. Наші недруги в Україні, які їдуть в Кремль для того, щоб домовлятися з Путіним, як заважати Україні будувати незалежну державу, мають відповідати перед народом українським і законом. Неспроста, напевне, вже наступного тижня президент знову збирає засідання РНБО. Його в офісі навіть не приховують. У порядку денному будуть питання, які вимагають жорстких рішень. Тож, можуть бути сюрпризи. Отже, вимкнення проросійських телеканалів.
та нове напруження на Донбасі лише підвищує ставки у перемовинах Банкової з Кремлем. Але чи принесе це хоч якийсь результат? Питання відкрите. Валерій Літонінський. Факти тижня. Дякую, Валерію.